За рік на Закарпатті побільшало злочинів. За даними правоохоронців, з початку 2017-го вони отримали близько 90 тисяч заяв від громадян, що на 5 тисяч більше, ніж за аналогічний період минулого року. Найбільшу частку злочинів складають крадіжки – більше 3 тисяч випадків, із них розкрито близько третини. Також почастішали факти незаконного поводження зі зброєю – 225 випадків проти минулорічних 110. У той же час, кажуть у поліції, значно зменшилась кількість тяжких злочинів. В цьому році зареєстровано 24 умисних вбивства, з них 23 розкриті. В минулому році було скоєно 29. 30 тяжких тілесних ушкоджень, з них 29 розкритих, у минулому році було 43. 11 тяжких тілесних ушкоджень зі смертельними наслідками, розкрито всі 11. В минулому році за звітній період було 12. 4 зґвалтування, які всі розкриті, у минулому році було 11 таких злочинів.